Не тільки платники податків бюджету міста Рівного будуть відповідно обслуговувати і будувати цей стадіон. Я прекрасно розумію, що якщо ми будемо робити самі, умовно самі, так, то це буде просто чорна діра в бюджеті. А для того, щоб швидше залучити кошти, ми даємо просто пропозиції, що наступний раз, і це є наша політична позиція, ми будемо голосувати за відповідно виділення коштів в подальшому за умови того, що будуть залучені інші кошти, відповідно, чи з ДФРР, чи, наприклад, з області. В нас є і район, він у нас не бідний. Тобто в нас є купа бюджетів, де можна залучити гроші. Що заважає виділяти зараз 20 мільйонів? Що ми до 22 числа, які презентації? Про що ми можемо говорити? Вже 2 роки про це йшла мова.